14 року президент України підписав указ про часткову мобілізацію, який на наступний день був затверджений Верховною Радою України. Часткова мобілізація оголошена в зв'язку з поширенням проявів тероризму, що призводять до загибелі мирного населення та військовослужбовців у східних регіонах. Концентрацію групувань військ на території Російської Федерації підвезу державного кордону України, а також загрозою нападу та небезпекою незалежності України. Мобілізація триватиме протягом 49 днів на території всіх 24 областей України та міста Києва. Категорії громадян, які мають право на відстрочку, це чоловіки, на отримання яких перебувають 5 і більше дітей віком до 16 років, жінки, на отримання яких перебувають діти віком до 16 років, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Мобілізація буде проводитися виключно за тими військово-обліковими спеціальностями, у фахівцях яких у сил АТО є потреба. Мобілізацію не підлягають юнаки призовного віку. Військомати будуть викликати тільки тих, хто вже проходив службу у Збройних силах або має військовий квиток. Це, як правило, особи старші 20 років. Важливо, що кожен мобілізований перед відправкою в зону АТО буде проходити не менше 15-денне навчання, так зване бойове злагодження на полігонах. Усі учасники АТО отримають статус учасника бойових дій. Третя хвиля мобілізації дасть можливість перепочинку та морально-психологічного відновлення для тих бійців, які вже тривалий час на передовій. За рахунок прибуття нових змобілізованих сил відбудеться ротація. Підрозділи із зони АТО будуть тимчасово переведені у спокійніші регіони. Окрім того, таким бійцям, відповідно до графіка та конкретної життєвої ситуації, планується надавати короткострокові відпустки. На сесії районної ради прийнята програма. Програма по забезпеченню роти охорони. Ви зараз отримаєте відомість вартості забезпечення роти охорони. Це додаток до програми, прийнятої на сесії районної ради щодо діяльності роти охорони. Рота охорони буде організована і буде діяти на території нашого району. Це 121 особа. Рота охорони буде базуватися на базі школи номер 4. Ми вже почали матеріальне забезпечення цієї роти, але, звісно, коштів у нас не вистачає. За районною програмою із бюджету району буде виділено 300 тисяч гривень. Але ви отримали додаток до програми і бачите, що на фінансування цієї програми і цієї роти охорони повинно бути виділено 1 мільйон 407 тисяч гривень. Це надзвичайно великі кошти. І на сьогодні із бюджету, крім 300 тисяч гривень, ще можемо піднайти ще 300 тисяч гривень, тобто 600 тисяч гривень може бути виділено на цю програму. Але, знову ж таки, це не та цифра, яку потребує сьогодні організація цієї роти. Тому ми і звертаємося сьогодні до вас щодо можливості залучення фінансів із різних або інших джерел фінансування, уникаючи державного бюджету. Сьогоднішнього дня я почав таку роботу, я об'їжджаю кожен населений пункт і спілкуюся із сільгосптоваровиробниками. Неважливо, скільки в них землі, скільки гектарів. Прошу їх допомогти на утворення роти територіальної оборони. Рота територіальної оборони буде у складі 121 особи, якою буде керувати, очолювати її військовий комісар. Рота територіальної оборони буде організовувати 4 блокпоста, охорону найбільш важливіших об'єктів – це мостові споруди, греблі, такі як оборонні, значить, залізниця. І крім того, такі об'єкти, які є техногенно небезпечні – це маслозавод, на якому є велика кількість аміаку. Ну і крім того, буде охороняти порядок населених пунктах району при потребі. У обласному військовому комісаріаті відкриваються окремі рахунки на район.
значить, із районного бюджету туди поступають кошти, і вони вже розпоряджаються. Але всі розуміють, що коли отримають кошти там, незрозуміло, куди вони дійдуть. І тому з цього приводу була розмова з Олегом Івановичем з Куклею. Очолює він громадську організацію «Спілка ветеранів Афганістану». І було запропоновано використати його рахунок для зборів даних коштів. Значить, я думаю, Олег Іванович, як ніхто, знається на ситуації щодо цих матеріалів, які необхідно буде закупляти. Я думаю, необхідну консультацію надасть при потребі. При об'їзді цих сільських рад. Сьогодні я об'їхав Крянчунку, Пугачівку, Шулявки. Значить, збирали ми всіх товаровиробників, і крупних, і більш дрібних. Значить, майже всі з розумінням відносяться до цього питання. Ну, є деякі, які виступають і кажуть, що біжіть, заберіть у Януковича, який нагріб. Кажу, шановні друзі, ми живемо тут в Жашкові, а не живемо в Києві чи ще десь. Ми повинні організувати охорону саме тут, на місці, якщо ці кошти не будуть використані. Я буду надавати пропозицію, щоб ці кошти були перераховані на сільські ради, щоб можна було виконати роботи по благоустрою самого населеного пункту. Я скажу, що по роботі штабу зібрано на сьогоднішній день 93 396 гривень. Із них 7136 гривень прийшло на рахунок. Інші кошти приносять люди в штаб, і там повністю фіксація не хто приносить, і ці кошти потім направляються згідно того рішення, ми кожен понеділок збираємося в штаб, і нам рішення, куди ці кошти направити. Було відправлено 500 листів по місту і по району. Ці листи були особисто направлені на підприємця. Я впевнений, що кожен із вас отримав цей лист, в якому було зазначено, що штаб працює, лист, в якому було зазначено, що є диспетчер штабу, телефон контактний, рахунок, який відкритий. Я вам скажу, що за три неділі на рахунок тільки 14 чоловік з 500 надіслали допомогу. Я не кажу, що це допомога там 5, 10, 15, хто скільки зміг. Але дивіться, яка пасивність. Прийшли до штабу і надали благодійну допомогу 24 чоловіка. Я впевнений, що крім цих людей є ще окремі люди, які самі, я ж кажу, волонтери, збирають кошти, збирають продукти харчування і відправляють. Було відправлено також 40 тонн продукції. Коли була пропозиція в понеділок, говорили ми з Петром Леонідовичем. Шановні підприємці, ті ж самі власники магазинів, поставте, будь ласка, біля вихіду з магазину корзину, напишіть для воїнів АТО. І людина, яка заходить, я впевнений, що вона не прийде, вона якусь консерву купить і туди положить. Дайте інші предложення, як нам вийти з цієї ситуації. Зараз ми забезпечили, в основному забезпечили, чи не всі, всіх наших іменно. Хлопці, які із нашого міста, з нашого району, з бронежилетами забезпечили, касками забезпечили. П'ятницю починається третя хвиля. Їх що? Не потрібно забезпечити? Хто їх забезпечить? В понеділок ми спілкувалися. Ярослав з 95-ї аеромобільної бригади каже, дякуємо вам, якщо б не ви, то реально нам би не було що їсти, і ми б не вижили. Штаб сформувався 30 червня. Ініціатива по збору коштів у нас пішла десь числа 12-13 червня. Лично я підійшла до воєнкома і спитала, скажіть, будь ласка, от таке робиться, значить, каски, бронежилети, хто ще допомагає чи ні, тому що коли читаєш інтернет, і всі просять, що дайте бронежилети, дайте бронежилети, дайте бронежилети. І він дав список. Перед список дав для початку цієї бригади, це займався Рома Дереган. Я Рому, там багато того, що Василь, там багато хто було цього. Ми взяли, значить, 5 чоловік із зони АТО. То ми пішли, я, Анна Михайловна Затакова, Галя Осадчик. Ходили до Міші, ходили до Голицького, ходили до багатьох. І це воно разом було з вами? Так, воно разом було з
так. Ми отправили 5. Потім разом спілка товаровиробників, яка зібрала теж кошти, які перечислили. Вони теж перечислили не всі гроші. Мені відправили 12 бронежилетів, повністю мені це бронежилети, одежа і берці, і там всякі теж носки і так далі було. Мені відправили сумським пограничникам. Значить, буквально в четвер вночі ми завезли Богдан, Маркун Богдан завез у Гончарівськ, значить, 7 бронежилетів, 7 завіз костюмів і берці, коли ми були на похоронах. Там приїхало троє дітей з Парушу, бо вони мені діти. Їм по 22 роки цим дітям. Ну, командир там був трошки старший. Ця дитина встала і сказала, що якби не народ, ми просто слово він сказав подохнути. І він просив, що народ, не будьте байдужі, допомагайте нам, тому що якщо народ не буде допомагати, вони воюють, сказала, не за депутатів, не за політики, вони воюють за нас з вами, за наших дітей, за наших батьків, щоб, каже, ця наволоч не прийшла сюди. Тому що як прийде сюди, отих 5 рублів, які хтось там може пожертвувати, то вони нас будуть варти того, що робиться там, як вони розпадли, і не хочете, щоб робилося там. Коли ми прийшли на м'ясний ринок, до наших сюди, де продають м'ясо, там всі підприємці, мабуть, я так думаю, як кажуть. І ми, значить, взяли банку, заклеїли, пішли трьох і пішли збирати на бронежилет. Значить, там є чоловіки, які просто деякі сміялися в очі. Ми просто закрили очі, знаєте, раді дітей, готові на все. Деякі, значить, давали, я не кажу, 2 рублі, 5 рублів давали. Понимаєте, мені було сильно за них, ми не просили вас, дайте нам 1000 гривень. Да? Ну, я думаю, по 100 рублів кожен міг спокійно дати. Це дітям. І там стояли матері, стояли, значить, бабусі цих дітей. І зараз, якщо піде третя хвиля, можливо, коснеться. Він так казав, якщо коснеться ваших дітей, ви тоді почувствуєте, що таке прибігати, прийти, як до нас прибігають, і просити, дайте нам бронежилет. А ми його де візьмемо? На 5 рублів ми його не купимо. У мене є пропозиція така, що давайте розділимо Жашків на участки. Отут сидячих людей. Для початку кожному для бажання. О. І хто впевнений, що люди йому довіряють, бо ще є в Жашкові предмет довіри до особи. Звісно. Є людина, йде, збирає кошти, а та людина вже думає, а ця людина може забрати собі. Понімаєте? Затвердити, допустимо, лист звернення якесь, печаткою підприємців, затвердити печаткою адміністрації, міської ради. І отак будемо працювати. Будемо збирати кошти. І крім того, потрібно зробити групу контролю, яка контролює всі кошти, які, що, чи в чародії, чи в вас, чи в роті охорони, чи я збираю. Повинен контроль бути. І дасть Бог, у нас закінчиться АТО, і ці кошти не потрібні. То зразу написати, згідно протоколу, кошти, які будуть внесені підприємцями для роти охорони, використати на будівництво героям Небесної Сотні та героям АТО. Ми розраховуємо на суму, ну не менше 100 тисяч гривень, на більше не розраховуємо. Але якщо можете більше, будь ласка. Я бачу, ми говоримо тільки про місто. Не, що, я пропоную цю роботу покласти на депутати міської ради. І це депутат міської ради у себе на участку може підприємців організувати де. І так само далі район на депутатів районних рад. У мене язик не повертається навіть своїм самооборонівцям сказати, дайте гроші, бо вони це люди, які чергують, віддають свій час, ризикують своїм життям і здоров'ям. Я краще лічно за кожного здам по 50 гривень. І буде цих 5 тисяч. П'ятниця, субота, неділя і понеділок. Я пройшовся по підприємцям. Я прийшов, ніхто мені сказав, по 200 гривень, якби сказав по 500 чи по 1000, ніхто мені не дав. Я ще не закінчив збирати, але що я просто хочу сказати, що не зобов'язаний дати, а дає. І говорити, що він не повинен, він платить налоги. Ну, знаєте, що ви ж не Ахметові, щоб мені розказувати, що він платить налоги, не дає. Ми вже б добачили, а є таке положення зараз, як воєнне положення. І воєнне положення він повинен дати. Вимагає дати. Мінімум 100 гривень. Давайте я відведу підсумки, щоб було зрозуміло всім. Перше, корзини ставимо в магазин. Відповідальність лежить на... В першу чергу, власників магазину. Друге, місто ділимо по секторам. Відповідальність за кожен сектор буде окремо доведена, ну, чи депутатам, чи підприємцям, все залежить від рейтингу довіри в тому чи іншому підприємстві. Третє питання.
Ми зупиняємося на якійсь цифрі? На мінімум зупиняємося. Мінімум це 100 гривень. 100 гривень. Я пропоную ще зібратися. Ось ми почали зберемося. Підведемо підсумки, що ми зробили. І вирішимо, куди які кошти направити.